Виконання плану завдання на 2017 рік складалося в 4 етапи, тобто в 4 квартали. На перший квартал ставили завдання призвати на військову службу за контрактом 29 чоловік. Із них призвано 21 чоловік, що становить 72% від плану завдання. Другий квартал 24 призвано 16, 67%, третій квартал 17 призвано 12, 71%, і четвертий квартал 18 призвано 6. 33%. Ну, четвертий квартал – це є підготовка до новорічних свят, до Різдва, і менш було бажаючих призватись на військову службу за контрактом. Загалом за 2017 рік на військову службу за контрактом призвано 55 чоловік, із них 33 чоловіка – це з міста Калуша і 22 чоловіка з Калузького району. Для покращення відбору на військову службу за контрактом було створено робочі групи як з військових частин, так і зі складу особового складу військового комісаріату, які обзвонювали, зустрічалися з військовозобов'язаними, пропонували проходити військову службу за контрактом. Причини, які зменшили планові показники по відбору на військову службу за контрактом, це перш за все мешканці міста та району працюють на місцевих підприємствах, організаціях, установах, де заробітна плата майже рівняється до заробітної плати рядового солдата. Це основний показник недобирання цієї кількості людей. Також значна частина населення нашого для більш пристойного заробітку виїжджає за межі закордону, де можуть отримати більшу заробітну плату. І більшість кандидатів, ну, так я вже казав, не погоджуються з грошовим забезпеченням військовослужбовців на даний час. Ну, Міністерством оборони та Кабінетом міністрів прийнято рішення щодо збільшення заробітної плати військовослужбовців військової служби за контрактом. Ну, на даний час по засобах масової інформації пройшла відомості, що призупинено, але чекаємо, що заробітна плата для наших військовослужбовців зросте і буде достойно рівнятися заробітною платою на інших організаціях, установах, інших посадових осіб.